Лев Бабенко цього року вступив до гуманітарно-педагогічної академії на спеціальність початкова освіта. Хлопець розповідає, мріє здобути ще музичну освіту, оскільки з дитинства грає на фортепіано. Я почав займатися з 4 місяців. Мене подарували електронний синтезатор, і потім я пішов до музичної школи. Мені найбільше запам'яталися мелодії. Ну, наприклад, візьмемо прелюдію Баха, місячну сонату номер 14 Бетховен, ронда. До цього я перебував на фестивалі «Фест Рок» у Кам'янці-Подільському, у фортеті. Я грав класику, але в жанрі року. Лев пояснює, класична музика припала йому до душі, оскільки намагався осмислити непросту долю кожного з композиторів. Окрім музики, він полюбляє заняття спортом, намагається рано лягати спати. Коли ми збираємося зранку, десь о 5:30 годині, і бігаємо на стадіоні. З одногрупниками Лев познайомився нещодавно, впевнений, матиме гарних друзів. Мої одногрупники, ну, вони дуже чудові. Мати Лева Олена Бабенко каже, її син вступив до академії після 9 класу. В школі він був на індивідуальному навчанні, проте спілкувався з однолітками. Як до школи, так і до вишу він ходитиме пішки самостійно. Лев давно займається музикою, і тому якось ми хотіли в цьому напрямку і шукали, де можна в цьому напрямку. Хотіли в музичне училище, але там, як нам сказали, що там все ж таки більш важко. Ректорка академії Інна Шоробура говорить, в закладі створені умови для студентів з особливими освітніми потребами. Серед таких облаштовані пандуси з кнопкою виклику для тих, хто пересувається з допомогою інвалідного візка. У нас сьогодні навчаються студенти з інклюзією. Такий дуже гарний приклад у нас студент з Даун і навчається на образотворчому мистецтві, 3-й курс. У нас також на психології вчиться хлопчина, за той, який має певні такі проблеми і теж нормально, гарно, знаю, що одружився, знаю, що має гарну дитинку. Олена Мозолюк викладає образотворче мистецтво в дитини з особливими освітніми потребами. Вона опановує навчальний матеріал на рівні зі своїми однолітками, студентами. Єдине, що для опанування їй потрібно більше часу. Тетяна Цегельник викладає предмети, пов'язані з методикою навчання дітей з особливими освітніми потребами. Каже, інклюзія в навчальних закладах створюється відповідно до потреб дітей. Якщо це діти з порушенням слуху, їх потрібно, звичайно, садити на перші парти. Також, якщо це діти взагалі не чуючі, то потрібно, щоб в них був асистент вчителя і різні корекційно-розвиткові заняття. За словами ректорки академії Інни Шоробури, викладачі, які проводять заняття в дітей з особливими освітніми потребами, асистентів поки не потребують. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.